Овни. У 2022 році овнів чекає гармонія в усіх сферах життя. Для них наступний рік – час можливостей та перспектив. Їм казково щаститиме, а особливо успішною для овнів буде весна. Вдасться скинути зайву вагу та покращити своє здоров'я. Якщо овни попрацюють над собою, рік водяного тигра принесе їм перемоги і в кар'єрі, і на любовному фронті. Нові знайомства можливі у березні-квітні, а от травень – період кохання та романтики. Леви. Для левів 2022 рік стане вирішальним. Багато що може змінитися. Рік водяного тигра принесе яскраві емоції, нові знайомства, несподівані зустрічі та масу перспектив. Крім того, можуть з'явитися корисні контакти для просування по кар'єрним сходам. Леви у 2022-му активно аналізуватимуть своє минуле та будуть вирішувати старі романтичні проблеми. Але цього року експерти рекомендують не впадати у крайнощі. Стрільці. Для стрільців рік водяного тигра буде сприятливим. Вони зможуть знайти нову, добре оплачувану роботу. Крім того, можливий великий виграш або ж отримання спадщини. Астрологи рекомендують приділити максимум уваги саморозвитку та стверджують, що 2022 рік подарує стрільцям гармонію у любовних стосунках. Їх активно оточуватимуть увагою представники протилежної статі. Єдине, що слід – навчитися йти на компроміси.